Земельні питання розглядали і на черговій сесії Обухівської міської ради. Проте тут не обійшлося без скандалу. На засідання завітали активісти, які занепокоєні рішенням про багатоповерхову забудову в приватному секторі мікрорайону Стожари. Проте їхньому візиту міськраді не були раді, не пускали вони на засідання і наших журналістів. Більше розповість Наталя Макогон. України ми маємо право зайти. У нас є усі довідки, щоб зайти сюди. Журналістам і активістам зась, аби потрапити у будівлю Обухівської міської ради, нам довелося викликати поліцію. Свою заборону на вхід охоронці аргументували тим, що засідання буцімто закрите, і на ньому будуть тільки депутати. Завітав на сесію, тому що вже набридло це свавілля нашої міської ради, тому що розпочинається розподіл землі. Я не знаю, що вони хочуть зробити з нею. Тому що незаконні дії. Під час розгляду земельних питань найрезонанснішим виявився проєкт рішення про забудову мікрорайону Стожари товариством з обмеженою відповідальністю «Прометей». І це попри те, що тут немає належної інфраструктури. Тому що там дев'ятиповерхівку хочуть строїти поміж частними територіями, де люди проживають. І ви представляєте, що там буде? Там небезпечна буде територія, люди будуть задихатися від самої стройки. Громада проти по поводу Стожари. В даний момент проголосуєте за прийняття рішення цього участка, то там построять 9-этажні дома і на наступну сесію прийдуть к вам жителі Стожари, почнуть устраювати мітинг. За словами активістів, власник орендар намагався махінаціями та незаконними діями привласнити цю земельну ділянку. Я вам скажу, допустим, я дізнався, що власник даної земельної ділянки – це брат покійного мера, який був і чому пішли такі якісь політичні розбірки. Правильний крок нам скасувати рішення, яким ми давали дозволи на розробку документації на подрібнення цієї єдиної цілісної ділянки. Я не підтримую розподіл, тому що для мене зрозуміло, як ми можемо розділити час земельної ділянки по 10 соток. Теж незрозуміла ситуація. І так як напутано на сьогоднішній день, що були малоповерхівки, потім вроді би садибна, потім тепер в зонінгу вроді багатоповерхівки. Для цього треба все зрозуміти, можливо, створити робочу групу. Депутати цікавилися у профільній комісії міськради, що може завадити змінити цільове призначення цих земель, перевести їх під індивідуальне садівництво і просто роздати людям. Мені земельний відділ відповів, а ми просто, ми будемо пам'ятати, що ми віддали їм під будівництво. Тому я теж не підтримала це питання, тому що я вважаю, що якийсь попахує трохи схематозом. За 13, проти 4, утрималися 7, не голосували 5, рішення не прийнято. Далі. Міський голова та провладна партія «Слуги народу» намагається проштовхнути це рішення, але добре, що воно не пройшло. Тож обухівці свого домоглися і врешті-решт депутати не підтримали забудовника, а проголосували за інтереси громади. Наталя Макогон, Ірина Гойнік, новини «Правда тут».